спорт, так само як і релігія, так само як будь-яка інша сфера буття життя, насправді є категорією політичною. І те, що зробила ця спортсменка, вона на цілий світ заявила, що ми один народ. Власне, вона підтвердила тезу Путіну. Тобто, якщо би я віддала Олімпійським комітетом, чи як це в нас називається в країні, я би повернула цю нагороду цього біологічного сміття назад. Тому що, казав свого часу великий Аристотель, коли ти не шануєш батьків своїх, нічого не доводь, просто карай. Це публічний вчинок колаборації. Це ще одне свідчення того, що тіло без ідеї нічого не варте. Воно просто сміття. І ця особа це сміття задемонструвала тоді, коли нам стріляють в лице, коли в нас вбивають. Я публічно звертаюся до неї і запитую, якщо би ти, бабо, мала дитину, і твою дитину вбили би, ти обнімалася б з убивцею? Отже, це зі сфери найдикішого потворства, це з одного боку, а з іншого боку, це насправді підтверджує панування глобальної ідеології лібералізму, де абсолютно розмита мораль, де нема отих рубіконів у стосунках між людьми. З огляду на це, можемо думати, що війна у нас в країні триватиме ще довго. І найкращих вбиватимуть, а найгірші, які є просто тілом, будуть виставляти Україну в найдикішому світлі. Тобто це не просто прояв аморальності, це прояв дикості. Особливо тоді, коли мені здається, що в цей день загинув один наш воїн. Зрештою, ця женщина, тобто це тіло, мало можливість поїхати на Олімпіаду тільки тому, що наші воїни, це тіло, захищають свої.